Подход тебе нравится, да? Подход тебе нравится. Наша водичка, дві бутылки нашей водички. Не біжіть вперед. Я тут, Саш, я тут. Держанка Silver Cup, наш 16. Не біжи, не біжи! Нижче сядьте, банда, сильно високо ви пішли! А фотки Фейсбук знову, так? Да? То ніяк не можна десь на іншу платформу і скинути, типу, загальним. Просто дивись, коли якість прийняття, я знаю. Ну, ти знаєш. Ну, я це знаю. На фотки у вас власних рейтинг. За другий місце, там деякі там роди, так? Ти пам'ятаєш перше, друге, так? Сука, я тобі що казав, пізню? А ти перший раз хоч медальку, блядь, заробиш. А що, ти десь забирати? Кажу забирати, не заклад там, блядь. Торчен? Торчен за торцем. Помалу, трошки зв'язку надірвав. Недовго, що кажуть? Ну вже дуліковою, вже буду пробувати. А тобі блядь, з тими ногами вже не везе. Окей, я ж таким, я ноги не забираю з тих. А, тоді поняття. Це звук записує? Ну так. Я познімаю. Ти зараз ніде йду в дух. Майте мене тут дошувати. Добре. Умі послати. Це чай. Сокіл. Дім фасаді і сокіл? Так. Портал в цій Бережанка. Ну. Що, я не знаю, Коля, щоб ти мені не скинув цього. Коля, лівіше, коль! Я тебе зараз все скину на месенджер.
Добре. Бо це все в загальний чат вайбера, чи мою сторінку. В чат я це точно не буду скидати. Да, я покажу. А я що, я вже до скидання зараз скину. Давай, давай! Катися мяч, бе! Тримай, Вов, не надо, тримайте. Спокойствие! Рухайте спереді, вам. Вова! Хорошо. Сідали, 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 сідали. Там будуть їхні ігроки. Мав! Скину мені ще якраз. Кого? Я Дініса скину. А він Стефан буде ось сюди? Це типа... Да, ладно, я тебе перекину на... Юра, шиши, Юр! Там все розписано, група цей там, все є. Юр, це дощі, так? Історія. А, ви пиши, пав! Може, сюди не дойде. Міша, сідай, сідай, сідай! Центр вийдіть! Діма, ліва рука! Сідай, Діма, сідай! Слухай, блядь! Стой! Скинь це Узуку на вайбер. Візьми скинь, скинь, бо в нього тут цей камп відкрити, я буду з телефону щось складати. Ай, блядь, з тими віхтами. Сейчас мы понаходим на поле стадиона. Да, вот. Играем такие, играем. Как всегда. Всем здравствуйте, мой блок. Ой. О, вон там! Трое! Вадя, сядь! Вадя! Настройтесь на него! Сейчас кто тут? Что, дождь будет? Чувак ще м'яч відбирає, він вже розказує, кому що. Це стаж. Ще вдома. Вову серединку! З ударом! З ударом! Дім, давай, давай! Давай, давай, Дім! Давай, Дім! Давай, Дім! Давай, Дім! Давай, Дім! Дім, віддай! Хорош! Там, більше. Дім, Дім! Заді, Міш! Вов! Вов! Зараз, Ань, міняйся. Поміняйся. Назад, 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 назад,
Вже втікаєте. Бачу. Я змог. Це я забираю. Это не точно. Давай иди сюда. Поводай трошки за грою. Давай, давай, давай.
Я не знаю,
Все, играем сразу.